Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: Славлю Тебе, Отче Господи, неба і землі, бо втаївте це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, один тільки Отець, і хто Отець. Один тільки син, і кому тільки син захоче відкрити, звернувшись до учнів наодинці, він сказав Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Слово Господнє. Слава тобі Христе. Дорогі брати і сестри. Сьогодні чуємо фрагмент Євангелія, який розповідає про дуже різні речі. Якби хтось з вас забувся, то я пригадаю, що Євангеліє – це недокументальні не нотатки того, що казав Ісус. Чи так як ми сьогодні з вами звикли переглядати якісь там документальні зйомки з документального фільму або з камер відеоспостережень, де ми звикли до того, що от все от як було один в один, так воно і було. Ні. В Євангеліях сконденсована. Наука, навчання Ісуса Христа протягом трьох років, коли Він був разом з апостолами. Отож, дуже часто якісь одні фрагменти переходять в інші фрагменти. І якщо в одному фрагменті сьогоднішнього Євангелія говориться про трійцю, говориться про відносини всередині трійці, яка вона є. А саме. Усе передане мені моїм отцем, і ніхто не знає, хто син один тільки отець, і хто отець один тільки син, і кому син захоче відкрити. І потім вже і наодинці, ну тобто, це значить було не наодинці, потім люди розійшлися, скільки часу від того моменту, коли люди розійшлися, і коли вже Ісус говорив це з апостолами, про це немає згадки, але це я вам розповідаю до того, що коли ми читаємо. Святе письмо, і дуже багато людей скаржиться, що отче не можу читати, бо воно дуже складне. Та ясно, що складне. Тому що це не роман якийсь, де розповідається крок за кроком, ведеться за персонажем Це збірка катехиз про Ісуса з самих початків християнства. І тепер про початки християнства. Сьогодні ми також е, чуємо про тринітологію. Тринітологія – це наука про е, існування Пресвятої Трійці, якою вона є, яка вона. Е, і потім одразу чуємо про те, що Ісус каже апостолам, що е, ви блаженні, блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Ну, тобто, іншими словами, блаженні ви, тому що ви бачите те, що ви бачите, а бачите ви мене. Кажу бо вам, багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили і почути те, що чуєте, і не почули. Розділяється і бачити, і чути як окремо. І правда, скільки святих, скільки наших з вами сучасників, ми з вами мріяли би побачити, а як щоно було, як Ісус сказав в оригіналі, а яке саме слово Він використав, а як це було сказано, а чому там в одного євангелиста так, а в іншого інакше? Якби ми це побачили на свої, на власні очі, то, можливо, зовсім по-інакшому би на це дивилися. Я думаю, що. Це прагнення, що блаженні ті, хто бачать, тому що інші хотіли би побачити, а вже не побачать, то я думаю, це цілком розумна мрія для кожного дослідника святого Писання, тому що кожен мріяв би побачити, ну але вже не побачить, живе в іншому часі. Тепер про інші часи, про час дуже сильно майбутній. Розповідалося дуже сильно в минулому. Ну так, трошки нас покидає, зараз, трошки зараз назад, а потім набагато набагато вперед. Ісус згадує про пророків, що пророки би бажали бачити те, що бачать апостоли, але вони цього теж не бачили. Ну і що ж сьогодні говорять пророки? А у пророка є е, такий хрестоматійний текст, який розповідає про іделію, яка станеться на кінці віків. а саме Вовк замешкає з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко і левеня будуть пастися разом, і поганяти їх буде мала дитина. Корова і ведмедиця будуть пастися разом, маленькі їхні лежатимуть біля себе. Алев і віл, але як віл, солому буде їсти. Немовля гратиметься біля нори, гадюки і так далі. Ідеалістичний текст, який розповідає про те, що буде відбуватися в майбутньому віці, тобто вже після апокаліпсису, в тому майбутньому часі. І ось тоді будуть ось ці блага, тобто не буде насильства навіть серед тварин. Не буде якогось зла, всі будуть тішитися, маленька дитина буде безпечно себе почувати в найбільш небезпечних місцях. І це дуже сильно те, що буде в майбутньому, в прийдешньому віці, так бо там не буде ні болю, ні страждання, і там Господь витре кожну сльозу з ваших очей, читається також в іншому тексті. І це буде потім. І про це потім нам також слід думати. Однак означає це, що нам з вами після сьогоднішніх текстів лише і те й залишається, що сказати. Ну, так, ну от Кому не повезло, то це нам, тому що ми не бачили того, що бачили очі апостолів, і е, вуха того, що чули, вуха апостолів ми теж не чули, отож, тут нам не поталанило, потім за пророків ми теж не жили, ми теж їхніх слів теж не чули, тільки читаємо те, що записано. Ну, і коли там той майбутній вік буде, коли там ще дожити до того кінця світу, і коли це все відбудеться, то нам зараз лишається тільки казати. ну, Тоді було добре за часів Ісуса. Ну, і от в майбутньому також буде добре. А в нас зараз що зробиш, перепали лихі часи, лихі роки. Лишенько, леле, давайте будемо бідкатися і жаліти самі себе і один одного, цитуючи молитву. І я тут вам скажу, звісно, ні. І ні, абсолютно. Тому що чисто такі найбільш практичні речі, через які ми можемо тішитися тим, що це ми живемо в тому часі, в якому живемо. Я цю думку вже колись повторював, бо подібний текст читався, але я його також сьогодні скажу. По-перше, це той час, який маємо ми. Ми іншого не маємо, і тому слід використати те, що ми маємо, того що іншого немає. Це раз. Два, що цей час, який ми маємо, дав сам Господь Бог. Так, і знаю, багато хто з вас каже це дуже непрості часи. Звісно, непрості. Цей 2020 рік. Якісь неймовірно страшні речі. Людство тут вже запишалося, задерло носа, почало писати книжки, як то ми будемо жити там, по як мінімум 150 років, або ген-ген ще більше, що там батьки вже не будуть пам'ятати своїх дітей, яких там народили і виховали, тому що це буде невеличкий епізод в їхньому житті. І тут приходить 2020 рік. І всі ті теорії там, з тих хомодеусів і так далі розлітаються як пір'їнки. Тому що людство не може знайти поки що вакцини, яка би діяла, яка би працювала. Ну, як то буде, там, не знаю, через місяць, через кілька місяців, не знаю, я це говорю сьогодні. І е, наступна річ, е, чому ми з вами повинні тішитися, крім того, що. Ми живемо не в біблійні часи, або вже не після кінця світу, або е, те, що ми з вами живемо в 2020 році, то все рівно це привід дуже сильно потішитися тим, що ми маємо. Тому що ми з вами маємо доступ до святого Писання. Колись, ще дуже сильно колись, нещодавно, навіть кілька десятків років тому, аби мати екземпляр Святого письма, потрібно було вивалити величезну купу грошей. І то не було такого доступу. Це було щось фантастичне, це було щось неймовірне. Сьогодні ми маємо онлайн-словники. Сьогодні маємо стільки можливостей бачити те, що бачили апостоли. Ну, звісно, очима уяви через тексти, але все-таки можемо. Е, можемо чути ті самі слова. Ми так само є тим благословенним народом. Е, ну, Не хочеться нікого десь там лякати чи применшувати наші там, не знаю, потреби чи можливості, але так скажу, що а хто його знає, чи колись людство не буде казати ось. Люди в 2020 році. От тим було насправді добре. Бо зараз, після того, як ми влаштували Третю світову, то зараз вже набагато все гірше. А от в них було добре. От то був час. <кхе> і, звісно, я не хочу там нікого лякати, бо ми і так живемо постійно у страху, там якась небезпека, там якісь страхіття, там якісь жахіття і так далі. Я просто хочу сказати, що, е, напевно, ось ці слова, які Ісус сказав апостолам. Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите, блаженні вуха, які чують те, що чуєте ви. Та я думаю, що ми ці слова можемо відносити до себе і повинні відносити до себе. Ми живемо в насправді дуже хороший час, за що Богові потрібно подякувати. Дякуємо Богові і нам помножиться. Амінь.